Доброго дня, шановні журналісти. Ми починаємо. Як ви всі, певно, вже знаєте, в Україні вже практично рік діє мораторій, закон України, який ввів мораторій на перевірки суб'єктів господарювання. Фактично, громадяни сьогодні, згідно цього такого річного мораторію, громадяни сьогодні позбавлені можливості захистити свої споживчі права. Громадяни сьогодні залишаються сам на сам зі своїми проблемами. І, як ви знаєте, перший мораторій вперше був введений ще 13 серпня 2014 року. Діяв він півроку, і вже 28 грудня 2014 року він був продовжений до серпня цього року. І вже 30 серпня спливає мораторій, спливає дія цього закону, яким 30 червня, перепрошую, спливає дія закону, яким встановлюється мораторій. Власне, сьогодні ми зібралися для того, щоб звернути увагу влади на певні проблеми, які ми, як громадськість, і народні депутати, експерти побачили, і з якими ми стикаємось, якими стикається населення. Сьогодні про це, власне, і поговоримо. І зараз, до слова, мені хотілося б запросити пана Олега Цільвіка, заступника голови правління Союзу споживачів України. Будь ласка. Доброго дня, колеги. Дякую за можливість висловити наші побоювання і занепокоєння тією ситуацією, що склалася сьогодні. В умовах дії мораторію, дійсно, споживач сьогодні залишився сам на сам з недобросовісним бізнесом. Всі конституційні права, які в нього були, передбачені 42 статтею Конституції, сьогодні неможливо реалізувати через, по-перше, відсутність реальних важелів впливу на вирішення ситуації з проблемою порушення прав споживачів. Тобто сьогодні всі регуляторні органи в галузі захисту прав споживачів, а це Держспоживінспекція, органи ринкового нагляду, інші наглядові органи, не працюють в умовах дії мораторію. Загальна статистика, наприклад, за півроку 2014 року в умовах дії мораторію кількість задоволених скарг споживачів зменшилась в 4 рази. Якщо раніше задовольнялося 75% від загальної кількості поданих скарг, то сьогодні ця цифра складає виключно 25%. Треба сказати, що питання захисту прав споживачів дуже разнопланове, так можна сказати. Сьогодні в структурі скарг близько 35%. Це на товари довготривалого використання, 35% – це послуги, у тому числі житлово-комунальні та інші послуги. Решта – це продукти харчування. Але ситуація це не розкриває загальну ситуацію на ринку. Саме на продукти харчування в більшості випадків скаржаться громадяни. Але через низьку вартість порівняно з бюджетом домогосподарства, в переважній більшості громадяни не йдуть скаржитися до контролюючих органів, щоб не витрачати зайвий час. Та, фактично безперспективно займатися якоюсь справою. Сьогодні кількість скарг, можливо, зменшилася. Неможливо, а вона дійсно зменшилася, але це виключно через той факт, що сьогодні на прийомах, як у нас в громадських організаціях, так і в Держспоживінспекції, пояснюють безперспективність навіть писати скаргу на ту чи іншу проблему. І в цих умовах недобросовісний саме бізнес процвітає. Ми декілька перевірок робили на декількох сегментах ринку. На ринку будівельних матеріалів, на ринку паливно-мастильних матеріалів, на ринку харчових продуктів. Кількість продукції, яка не відповідає технічним регламентам або стандартам, різко зросла. Це породжує недобросовісну конкуренцію. А ці надприбутки, які йдуть за рахунок нанесення шкоди споживачам, а також невиплати доходу до бюджету через ухиляння від оподаткування, йдуть в кишені цих спритних, недобросовісних представників бізнесу, які потім лобіюють свої інтереси для подовження мораторію.
Але це не єдина проблема для споживача сьогодні. Сьогодні страждає імідж України як надійного партнера європейських країн. В умовах підписання угоди про асоціацію передбачено, що ми протягом 3 років маємо гармонізувати власне законодавство, в тому числі у сфері захисту прав споживачів, до вимог Європейського Союзу. Сьогодні у нас в порушення вимог угоди не працює ринковий нагляд, який є обов'язковий в усіх країнах Євросоюзу. І якщо ми вважаємо, що це тиск на бізнес, це глибока помилка або необізнаність наших урядовців. Якщо ми вважаємо, що ми закриємося там від цих проблем, то ми дуже помиляємося. Я от сьогодні зранку роздрукував от таку кількість, тут близько 20 сторінок продукції, яка виявлена на споживчому ринку Євросоюзу, уся вона має ризик серйозний. Це органами ринкового нагляду країн Євросоюзу виявлено. Вся ця продукція походженням з України. Щоб ви розуміли, про що йдеться мова, це дитячі іграшки, ризик хімічного отруєння. Косметика, ризик хімічне отруєння або вміст важких металів чи інше. Меблі, які можуть нанести серйозні ушкодження здоров'ю та життю людини. Уся ця продукція походженням з України. Якщо ми дозволяємо вільно реалізовувати цей мотлох на теренах України, наш бізнес розуміє, що він також вільно може експортувати його до країн ЄС. Відсутність цієї системи ринкового нагляду завдає шкоду саме представникам прозорого бізнесу, добросовісним виробникам, які виробляють з додержанням європейських вимог або національних технічних регламентів і не можуть реалізувати на споживчому ринку України ці товари через значну надмірну конкуренцію з боку недобросовісних представників бізнесу, які реалізують неякісну, фальсифіковану, інколи навіть контрафактну продукцію. Це основні моменти, про які я хотів сказати, щоб дійсно нас почув уряд. Сьогодні є трикутник, в якому має відбуватися діалог. Це влада, бізнес, споживач. Якщо з бізнесом влада безуспішно якийсь діалог веде, то зі споживачами взагалі не відбувається жодного діалогу. Бізнес не хоче будувати діалог зі споживачем в більшості випадків, бо сьогодні він тіньовий. Йому не дуже до вподоби, коли споживач сплатив за неякісну річ, він приходить повернути ці кошти. Бо бізнес сьогодні що? Купив, перепродав. 5-6 разів від ввезення або введення на ринок продукції до споживача проходить оберт. На кожній ланці це 10-15% накрутки. От і розумієте, що отримує врешті-решт споживач за свої кошти, яку неякісну продукцію. Тому ми вимагаємо, щоб нарешті уряд почув не тільки споживача, а хоча б схаменувся і подумав про свою репутацію перед європейськими партнерами. Щиро дякую вам, що будуть запитання. Дякую, пане Олеже. Власне, тому ми сьогодні і зібралися тут, щоб бити на сполох. І ми, як громадськість, вимагаємо від уряду, від влади частково скасувати мораторій на перевірки бізнесу. І це має стосуватися передусім захисту прав споживачів, контролю за дотриманням антитютюнового законодавства і так далі. І зараз мені до слова хотілося б запросити народного депутата України Ігоря Луценка. Дякую. Друзі, коли місяць тому я реєстрував свій проєкт закону про модифікацію цього мораторію, то усвідомлював, що це великий шлях попереду і що потрібно дуже багато пояснювати людям, наскільки шкідливий мораторій у тій формі, якій він нині існує. Але виявилось так, що до мене почали в Фейсбук писати, звертатися там друзі, і почали пропонувати свою допомогу саме у лобіюванні цієї ініціативи. На сьогодні я відкликав свій законопроект, щоб дати змогу трошки його доробити і підписати іншим колегам з іншої фракції, щоб це не було там притягування якогось партійного одіяла на себе, а саме, щоб це була всезагальна ініціатива, яку розуміють всі і яку хочуть всі. Знаєте, оцей мораторій, на мій погляд, це не просто якийсь там неправильний крок уряду, це потенційно соціальний вибух. Тому що наше суспільство зараз дуже критично ставиться до будь-яких неправильних, неузгоджених кроків держави. А коли робиться така системна річ, що взагалі нікому не можна ні на що
поскаржитися. Це означає, що держава взагалі кинула свої обов'язки на призволяще, тобто відмовилася від своїх обов'язків. Що означає вже потенційну політичну кризу. Вкупі з тим, що твориться в прокуратурі, в міліції, в судах, це дає потенційно соціальний вибух. Тому це надзвичайно небезпечна річ. Було багато сказано про права споживачів. Я наведу ще два приклади. Абсолютно зупинена діяльність екологічних організацій. Оскільки вони звикли просто виявляти проблеми, скаржитися у відповідні органи, щоб ті проводили перевірки, на підставі цього вживали заходи. Ця схема зараз не працює. Зараз працює, на жаль, інша схема. Схема осокруків у Києві. Коли є екологічна містобудівна проблема, і доводиться просто виходити на вулицю і фізично протистояти з тими, хто порушує права на чисте довкілля і на належний простір. Тому що це знову-таки виходимо на соціальний вибух. Ще такий приклад. Є у нас транспортна інспекція. На сьогодні, ну, ідеологія цього мораторію, да, дайте бізнесу волю. Да. А в чому виходить ця воля? Що великі зернотрейдери грузять, наприклад, свій транспорт вдвічі більше, там, умовно кажучи, да, руйнують наші дороги. Маленькі, котрі не мають, маленькі сільхозвиробники, звісно, від цього жодним чином не виграють. А виграють великі компанії крупного бізнесу, руйнуючи при цьому наші дороги, тому що немає взагалі жодних підстав їх зупиняти і перевіряти, наскільки адекватно завантажена та чи інша машина. ГАІ це не може робити. Тому нам дуже дорого обходиться мораторій в фінансовому плані, а особливо в плані здоров'я. Тому, звісно, його треба модифікувати, і у нас є законодавча ініціатива, до якої вже от поступово так зі своєї ініціативи, не то, що навіть мої, приєднуються колеги з інших фракцій. І я сподіваюся, що найближчим часом ми переподамо цей законопроект, і він буде вже мати таку, так мовити, стійку форму, яка за себе, так мовити, сама постоїть у всіх дискусіях. От. Але те, що це треба робити однозначно і якомога скоріше, це показала, до речі, ситуація з БРСМ, котре все заведено на Кабмін. Зараз всі перевірки заведені на Кабмін, все дозволяє Кабмін. Кабмін фізично не може це все перевірити, інформаційний весь потік. Адекватно зрозуміти, де яка проблематика. Тому ті 5 перевірок, які зробили на БРСМ, вони не привели жодним чином нічого позитивного, привели до того, що там сталася пожежа. Тому ця надмірна централізація з одного боку, з іншого боку, така псевдолібералізм з іншого, це катастрофа для країни. Дякую. Дякую, пане Ігоре. Ще одним яскравим прикладом порушення законодавства в умовах мораторію на перевірки бізнесу є саме законодавство, яке антитютюнове законодавство. Ви знаєте, що з 2012 року в Україні діє закон, який забороняє куріння в кафе, барах, ресторанах та на робочих місцях. І от ми, як проект «Київ без тютюнового диму», ще наприкінці минулого року проводили моніторинг. І наш моніторинг показав, що в Києві ситуація з виконанням діючого законодавства погіршилася рівно втричі в порівнянні з попереднім роком, коли мораторію фактично не було. Це означає, ще більше до нас зараз надходять від волонтерів, від різних людей. До нашого проєкту звертаються, нам розказують, де можна курити, в яких закладах, де при цьому ще рік тому курити не можна було. І коли ми йдемо, спілкуємося з власниками ресторанів, нам відповідають, що ну нас же не перевірять. Тобто, ну, яка проблема? Все нормально, люди приходять, все нормально. Тобто, ви розумієте, ми масштаби, і зараз я думаю, що це погіршення ще могло відбутися ще більш сильно, більш прогресивно. Більше про це розкаже голова правління Центру громадянського представництва «Життя» Андрій Скіпальський. Дякую дуже. Власне, проблематику Юлія окреслила, ми почули, що порядка 35% скарг громадян складали скарги на якість послуг. І ми прекрасно пам'ятаємо 2012-2013 рік, коли набув чинності закон бездимний, і він був достатньо відомий, і достатньо гарно сприйнявся суспільством, і виконання було певним маркером на те, що українці є європейцями і готові
готові грати за правилами, якщо ці правила складені для них. Так, ми пам'ятаємо більше 90% виконання цього закону і аплодували цьому закону не тільки ми з вами, як споживачі, а також і ресторатори. Натомість ситуація зараз змінилася. Нещодавно я порекомендував один із київських барів, який був першим, хто спробував бути бездимним, ще коли не працювали закон. І порекомендував його як місце проведення такої міжнародної зустрічі невеликої. Коли туди підійшов менеджер, вона позвонила і сказала, так там же курять. Тобто це останній бастіон, який ми сподівалися, що там не будуть курити, оскільки власник, він був ідейний, і що сталося тепер, ми не знаємо. Це, ну, завтра ми можемо опинитись там, де ми були до 2012 року. Ми забудемо, що таке бездимний закон. Як, наприклад, я був колись у Сербії і Балканських країнах, там є чудові закони, але вони нічого не роблять. Чому? Тому що там забрали повноваження у контролюючих органів. Немає просто повноважень контролювати цей закон. Щодо контролю над тютюном загалом. Це не тільки кафе, бари, ресторани. Це як лакмусовий папірець, тому що ми працюємо в цій темі, ми знаємо прекрасно, як це працювало, як потрібно було довести людину, щоб вона написала скаргу в інспекцію. Розумієте? Коли ви чітко вже бачите, що у вас виходу немає, у вас свідома позиція, і це не гарантувало позитивного результату, але це був якимось запитом суспільства на контроль. Цей закон також не дозволяє контролювати рекламу тютюнових виробів або порушення в сфері реклами, в тому числі маркування і різні інші аспекти, які стосуються тютюну. Це значить, що ринок поступово буде перетворюватись на такий хаос. Для чого був запроваджений мораторій? Для двох речей. Перше – це стимулювати розвиток бізнесу. Друге – це реформувати Державну інспекцію захисту прав споживачів. Ну, як один із органів контролю. І не тільки там з Державною санітарною інспекцією. Чи виконані ці завдання? Ми вважаємо, що ні. По-перше, жодних показників суспільство не трансформують, чи допомогло це розвитку бізнесу. Які є показники? Суспільством знову грається просто в прості рішення. Ми вважаємо, що мораторій сприяє розвитку бізнесу. Де показники? Ми тільки чуємо про падіння ВВП, і чи то 40%, чи то 9%. От в цим друге. Чи реформувала система Держпродзвінспекції і інших контролюючих органів? В вересні було заявлено про те, що минулого року, про те, що реформа піде. До вересня, до теперішнього часу, навіть не призначений голова нової служби, навіть не визначений статут. Під час написання статуту громадськість була залучена тільки на останньому етапі, коли вже ми підняли галас і сказали, чому не залучаються споживчі організації. Тільки тоді залучили до написання статуту нової великого органу. І коли це побачив пан Ян Томбінський, мені здається, то він розкритикував Кабмін. Каже, якщо ви так будете реформувати цю сферу, яка надважлива Європейському Союзі, тому не потрібно взагалі нічого робити. І на цьому все зупинилося. Ми знову знаходимося в 2014 році в вересні, коли службу практично знищують, атрофуються органи фінансування, немає нових правил гри, і ми заходимо в якісь такі піки. Тому ми би хотіли підтримати будь-які ініціативи, які спрямовані на те, щоб все-таки почати реформи в цій сфері. Дуже дякую. Дякую, Андрію. Ми виступаємо для розуміння, не за те, щоб скасувати мораторій на перевірки як такий. Ми говоримо про конкретні сфери, де мораторій сьогодні має бути скасований, оскільки, як вже сьогодні означили наші спікери, є критична проблема в тому, що бізнес, недобросовісний бізнес, порушує права людей. Люди фактично сьогодні беззахисні, держава, на жаль, не виконує гарантовану Конституцією статтею 42 обов'язок захищати права споживачів. Ця ситуація є неприйнятною, ми вважаємо. І далі мені до слова хочеться запросити директора Інституту медіаправа Тараса Шевченка. Дякую. Повна заборона перевірок, на нашу думку, це є популізм. Оскільки з тих прикладів, про які ви вже чули, ви бачите, що ці слова про те, що ми не перевіряємо бізнес,
вони з одного боку мало що допомагають бізнесу, але саме головне, вони ж дуже шкодять звичайній пересічній людині, яка може написати скаргу, але їй одразу прийде відписка, що перевірки зараз не здійснюються, тому вибачте, ми не будемо захищати ваше право на придбану неякісну ковбасу, чи на те, що вас обкурюють в ресторані, чи на інші порушення, чи на те, що вважається, що безпека порушена на автобазі, чи на будь-якому іншому місці. Це визнання власної безпорадності державою в боротьбі з корупцією. Тому що начебто це також подавалося під таким кутом, що держава не буде перевіряти, бо перевірки – це корупційна складова. Тобто уряд розписується в безпорадності забезпечити якісні перевірки без корупції, тому він їх забороняє повністю. Таким чином не захищаючи права людини, не захищаючи здоров'я, безпеку та інші сфери життєдіяльності. Я також буду говорити як експерт реанімаційного пакету реформ. І хочу сказати, що реанімаційний пакет реформ підтримує мораторій з винятками. Тобто не може бути і не має бути повноцінно, не має бути мораторію, який забороняє перевірки повністю, не передбачаючи винятки в самих важливих сферах, які би принаймні стосувалися захисту прав споживачів, антитютюнової тематики, архітектурного контролю та деяких інших сфер. РПР планує працювати спільно з Ігорем Луценком та іншими депутатами, власне, вже працює над фіналізацією нової редакції тексту законопроекту про мораторій з винятками. Так само реанімаційний пакет реформ тісно співпрацює з Міністерством економічного розвитку, який, відповідно до нашої співпраці, ми бачимо, теж, сподіваємось, підтримає мораторій з винятками, тобто продовження мораторію, але такий, який передбачає, що все-таки в певних сферах контроль може відбуватися. І ще раз хочу акцентувати на антитютюнових перевірках, оскільки також є керівником проєкту «Київ без тютюнового диму». Закон передбачає штраф для ресторану 10 тисяч гривень за порушення. Але цей штраф можна виписати виключно за результатом перевірки. Тобто, якщо заборонена перевірка, значить штрафу ніколи не буде. І це те, про що говорила Юлія. Коли власники ресторанів прямо говорять, що їм плювати на закон, тому що їх ніколи не оштрафують. Буквально вчора так співпало, що мене запитав знайомий через Фейсбук, що ось якось більше почали кальянів з'явилися в ресторанах, при тому всередині, але ж начебто це незаконно, чи може це легально. Та і я йому відповів, що відповідь дуже проста – мораторій на перевірки. Порушення щонайменше збільшились в 3 рази. І тут потрібно чітко розуміти, що дуже легко переключаються власники бізнесу з законного режиму діяльності на порушення і набагато тяжче, навіть після відновлення перевірок і відновлення штрафів, буде повернути і відіграти це назад. Тому важливо зупинити цей шлях до зростання порушень через запровадження мораторію з винятками для того, щоб принаймні не зростала ця кількість порушень, а потім планомірно скорочувалась. Дякую, Тарасе. Андрій, будь ласка. У тому тексті, який ми зараз опрацьовуємо, йдеться мова про заборону всіх планових перевірок і дозвіл позапланових перевірок. Позапланові перевірки за зверненнями громадян. Це треба розуміти величезну різницю, коли планова перевірка, це, ну, вона не призводить зазвичай ні до чого, це нульовий ефект і часто складова корупції, а позапланові перевірки – це більш активне реагування на те, якщо в якійсь сфері немає проблем, тоді туди інспектор не піде. Якщо в якійсь сфері є проблеми, їх більше, там має бути інспектор. Дуже дякую. Дякую. Ми зі свого боку завершили, а зараз час для запитань. В кого є питання, будь ласка. Представтесь тільки, будь ласка. Дмитрий Кривенинский, информагентство «Голос ЮА». Вопрос к экспертам. Как вы знаете, вот после пожара на БРСМ-нафте очень большое количество канцерогенов, в частности бензопирен, попали в воздух и в землю. Соответственно, продукты на долгое время, земля является зараженной, учитывая круговорот химических веществ,
продукты будут заражены. Несмотря на это, Министерство экологии заявляет, что все нормально. Но экологи уверены в обратном. Поэтому вот как запрет на проверки повлияет на здоровье украинцев? Потому что сейчас, грубо говоря, проверить эти продукты, естественно, нельзя. И можно ожидать, что люди будут просто травиться, и разные случаи тоже могут быть. Спасибо. Ну, дякую за запитання. Саме головне з цією пожежею насправді те, що неможливо було перевіряти це підприємство до виникнення цієї катастрофи. І, на жаль, наслідки, які сталися, безперечно, є дуже шкідливими. Я не експерт в екології чи в якості продуктів харчування, я не можу особисто оцінювати, довіряти чи не довіряти міністру екології чи екологам. Очевидно, що вплив якийсь є. І питання в тому, що мають бути державні органи, які визначають якість продукції. І так само, очевидно, будуть приватні організації, які також будуть робити ці заміри. І сподіваюся, що журналісти будуть об'єктивно висвітлювати ці питання, подаючи обидві точки зору. На жаль, коли трагедія сталася, деякі репортажі в медіа виглядали такими зовсім панічними і занадто емоційними. Це дуже важлива тема, яка стосується життя і здоров'я громадян. Тому навіть можливість приватних експертиз, які в тому числі і засоби масової інформації можуть замовляти, подадуть кращі цифри, ніж лише позиція міністра екології чи будь-якого іншого чиновника. Дякую, Тарасе. Чим? Ну, я можу відповісти. Насправді, коли стаються такі трагедії, тоді розпочинає держава начебто виконувати свої функціональні обов'язки. І в цьому питанні, чому сьогодні можливо провести саме по цьому випадку перевірку? Бо коли відкривається кримінальна справа, кримінальне провадження, тоді залучаються експерти санепідемслужби, ветеринарного контролю та інші. Саме в цьому питанні було перерозподіл корупційних складових. Наприклад, за ті півроки, коли діяв мораторій, за інформацією Федерації роботодавців, було проведено 226 тисяч перевірок, щоб ви розуміли кількість. Всі ці перевірки проводяться виключно за ініціативи правоохоронних органів. Тобто, ці потоки і ризики не зникли. Вони перерозподілилися поміж організаціями, державними органами влади. Тому споживач, от ми, наприклад, наша організація проводить незалежний моніторинг там окремих ринків. Це викликає значне занепокоєння операторів, бо до нас подають позови до суду на нас за оприлюднення інформації. Ми виконуємо свої функції, функціональні обов'язки відповідно до закону про захист прав споживачів. Споживачі мають право і їх організації проводити незалежні споживчі експертизи продукції та оприлюднювати їх. Це доведення до споживача повної об'єктивної інформації щодо якості товару, щоб він міг зробити об'єктивний вибір. Тому і в цьому плані екологічні організації можуть долучатися. Законом заборонено приховування інформації про екологію, про якість продуктів харчування. Це пряма норма закону, заборона на приховування такої інформації. Це є відкрито, і вам треба тільки правильно запитати у того, хто володіє цією інформацією. Держава для себе збирає ці конкретні дані. В кого вони акумулюються, то є розпорядник публічної інформації. До нього треба звертатися. Ну, я хочу додати, я знаю, що в Євросоюзі існує таке поняття, як колективна скарга, там class action, да? В нас, напевно, немає такої. Є позов від необмеженого кола осіб, але він дуже складний, його фактично ніхто абсолютно не використовує. Тому в нормальній країні громадяни, які постраждали, ґрунти яких забруднені, можуть отримати експертизу і звернутися. Я їхав в дні пожежі, третій день по Житомирській трасі. Заправки були закриті до 50-го кілометра. БРСМ заправка працювала, і до ній була черга. Тому тут горить, там є кримінальна справа, а заправка працює, значить вони існують як підприємство до сих пір. Тому або позов до них, або що. Ну, тобто, така моя реакція як споживача, якщо б це сталося. Дякую, Андрію. Чи є ще запитання? Будь ласка. Дякую.
Радіо «Голос Києва», Алла Дученко. Скажіть, будь ласка, а до кого конкретно ви будете звертатись? До уряду, до Верховної Ради? Хто має юридично оці обмежений цей мораторій запровадити? Тараса, будь ласка. Ми говорили про законопроект. Тобто це питання, яке зараз врегульоване законом. На сьогоднішній день закон, який передбачає мораторій, закінчує свою дію в кінці червня. Це тобто, має проголосувати спершу... Верховна Рада. Так, це має проголосувати Верховна Рада. Але якщо Верховна Рада не проголосує, то з 1 липня перевірки мають відновитися в будь-якому разі, тому що мораторій запроваджений саме на рівні закону. А наше головне побоювання, що популістичний уряд передбачить мораторій без винятків, проголосує в першому і фінальному читанні, як це часто буває, одразу, без жодних шансів вислухати громадськість. Тому ми діємо на упередження і подаємо наш законопроект наперед. Дякую. Я додам ще. Справа в тім, що після цього закону, який був введений, обмежене фінансування, саме це доповнення до бюджетного кодексу на 2014 рік, з'явилася постанова Кабінету міністрів, яка саме вводила сам мораторій як такий, заборона, окрім фіскальної служби проводити. Тобто тут спільна відповідальність обох гілок влади, виконавчої і законодавчої. По-друге, в програмі діяльності Кабінету міністрів заборона на перевірки закладена як програмний продукт до кінця 2016 року. І щойно два тижні тому або три тижні тому ми були на радіо заступника міністра економічного розвитку, де було зазначено, що мораторій буде подовжений. Єдиний вихід для нас сьогодні – це подати законопроект альтернативний, щоб виключити хоча б якийсь сегмент з-під дії цього мораторію. Коли вже порушено права, конституційні права споживача, тоді хоча б має відреагувати держава. Не здійснюйте планові перевірки. Тим більше скарга споживача і вихід по скарзі споживача передбачає перевірку саме того суб'єкта і тієї категорії товару, на який поскаржився. Якщо він сказав, що придбав неякісну ковбасу, це не значить, що буде вивернути весь супермаркет. Це тільки цю ковбасу і саме цей факт продажу. Тобто, от в чому різниця. І не треба демонізувати систему захисту прав споживачів. Ну, будь-де можна знайти корупціонерів. Але позбавити усе населення України своїх конституційних прав – це неподобство, щонайменше. Дякую, пане Олеже. Чи є ще запитання? Бачу, що запитань немає. Тоді ми завершимо, а далі вже в кінці, можливо, хтось захоче індивідуальне інтерв'ю підписати. Будь ласка. Дуже дякую. Дякуємо за увагу.